Все моє доросле життя пов'язане з Клокучкою. Цей мікрорайон є серцем чернівців, де тісно переплелись міська і сільська культури, де живуть працьовиті і чесні люди. У 2011 році, коли я був депутатом Шевченківської районної ради, нам випало з вами велике випробування, коли прийшлося вести нерівну боротьбу з бізнесом і великими грошима, коли хотіли забудувати проїзд між Бережанською 17 і Тесменецькою 1. Спільно з вами я став на захист інтересів громади, і нам вдалося відстояти свої права, пройти всі судові інстанції і виграти справи про незаконну забудову. Тоді кожен з нас діяв як одне ціле, і ми довели, що разом ми сила. Так склалося, що минулі 5 років Клокучка не мала свого представника у міській раді. Відповідно, всі проблеми мікрорайону вирішувалися по залишковому принципу і в останню чергу. Мене особисто така постановка питання не влаштовує, і ми на цих виборах, як і тоді, повинні об'єднатися і вибрати гідну людину, яка знає проблеми кожної вулиці і кожного будинку Клокучки та всього міста Чернівці. Я впевнений, що зможу бути найкращим представником району у міській раді і разом з вами змінити його на краще. Вірю у вас і розраховую на вас.